Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 1500 тернополян прийшли на театральний майдан міста, де відбулося освячення та підняття державного прапора України. Церемонія розпочалася о 10-й годині. Як піднімали синьо-жовтий стяг, бачила наша знімальна група. Перед пам'ятником борцям за незалежність вишикувалися військовослужбовці Тернопільської артилерійської бригади, Національної гвардії, поліції, ліцеїсти. На сходах драмтеатру імені Тараса Шевченка прапороносці та діти в національних строях з розправленим державним прапором України. Вносять державний прапор України. Священники освячують його. Піднімають державний прапор України представники обласної та міської влад, військовослужбовці. Хор імені Івана Кобилянського, хор «Заграва» та військовий духовий оркестр виконують державний гімн України. Тернополянка Надія Купина щороку приходить на театральний майдан, щоб взяти участь у святі Дня державного прапора. У моїй сім'ї чоловік був військовий. Син, почалася війна, він був мобілізований. І коли він йшов, ми дали йому стрічку синьо-жовту з його дружиною. І я думаю, що ці символи теж його оберігали, тому що там було написано «Слава Україні» і «Героям слава». Старший солдат Олег Серединський у 2014 році служив у зоні АТО. Це підбадьорює хлопця, навіть зібратися з побратимами, побачитися, це звичайно, як свято. 11-річний Степан Федорейко прийшов на свято з рідними. Я сьогодні повішу прапор вдома. Синій означає небо, а жовтий означає пшеницю. Завершили церемонію вшанування державного прапора України покладанням квітів. А після цього біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося нагородження обласними мистецькими преміями. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День державного прапора України відзначають щорічно 23 серпня. Згідно з указом президента України Леоніда Кучми від 23 серпня 2004 року. Про історію українського стягу розповість Дар'я Кінша. «23 серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стало у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перший на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баю стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Шостого лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному. 16 учасників ансамблю українського танцю «Юність» з Нью-Йорка приїхали до Тернополя. Сьогодні, до Дня державного прапора України, вони безкоштовно виступлять в обласній філармонії, каже балетмейстер Григорій Момот. Наша знімальна група побувала на генеральній репетиції колективу.
Ярослав Левицький родом з Теребовлі, з 2011-го живе в штаті Нью-Джерсі, працює в порту. Він розповів, як колектив готувався до цього виступу. Десь так місяців три ми мали репетиції по 3 години в день, з 7-ї вечора до 10-ї, пів 11-ї вечора, 3 рази в тиждень. А отак завжди, не перед Україною, а так ми завжди маємо раз в тиждень репетицію десь 2-3 години. Ми хотіли більше привезти танців сюди, а в нас ми танцюємо в Америці на менше пар і ми міняємося. А тепер ми привезли більше пар і нам потрібно було догнати, які пари не знали цього конкретної якоїсь танцю, щоб вони вивчили з нами і були більш приготовані професіональніше. Ми чекаємо, що людям дуже сподобається, що вони побачать, що теж за кордоном люди теж підтримують нашу культуру і займаються українськими танцями і стараються, щоб наша культура не вимирала, навіть якщо ми виїжджаємо за кордон. Керівник ансамблю «Юніс» Григорій Мовот каже, в Тернополі учасники хотіли виступити протягом 10 років. У нас в програмі майже 11 танців. Різні, в нас є закарпатський, бойківський, поліський, гуцульський, буковинський, центральна Україна, сольні танці. Ну, ніби так, як ми пов'язали все в нас. На кожний танець у нас є костюми, дуже багато передівання. Я надіюсь, що ми сьогодні, надіємося, що ми сьогодні то все вкладемося, і воно швидше буде. І що ми, я думаю, на годину-півтори ми той концерт сьогодні зробимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Концерт відбудеться о 18:30. За словами керівника колективу «Юніс», на його організації українська діаспора в Сполучених Штатах Америки зібрала понад 20 тисяч доларів. У котельні на вулиці Лесі Українки в Тернополі встановлюють 3 котли, які цілодобово подаватимуть гарячу воду, повідомив головний інженер комунального підприємства теплових мереж «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталій Грубенюк. До котельні під'єднані будинки мікрорайону «Східний» на вулицях Лесі Українки, Протасевича, Довженка, Слівенської, Героїв Крут та бульварі Данила Галицького. Вартість реконструкції котельні – 2 мільйони 150 тисяч гривень. Триватимуть роботи місяць. Більше про це в сюжеті. Це котельня по вулиці Лесі Українки. Сюди сьогодні привезли 2 котли потужністю 12 мегаватт і 1 потужністю 6 мегаватт. Це високотехнологічне обладнання, яке дасть можливість зекономити енергоресурси і подавати мешканцям нашого міста, нашим споживачам цілодобову гарячу воду. Котельня буде працювати повністю в автоматичному режимі без операторів. Значить, цей проект вартує 2 мільйони 150 тисяч. До початку опалювального сезону котельня буде запущена і всі споживачі наші отримують тепло. Працюють 6 монтажників. Варимо пластина, щоб підняти котла і витягнути труби. Вже 2 зварилися там і 4 краном будемо піднімати. І потім будемо виймати труби. Я думаю, що ми цю роботу зробимо за сьогодні. Котельня по Лесі Українки збудована у 1968 році. І з того часу її не ремонтували, повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, ремонтні роботи цьогоріч розпочали у травні. Тоді по вулиці Лесі Українки замінили труби централізованого опалення. Нині триває 2-й етап, який передбачає реконструкцію котельні. І під час 3-го етапу, який завершиться у жовтні 2020 року, встановлять індивідуальні теплові пункти з приладами обліку теплової енергії. Цей проект фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Його вартість 15 мільйонів, з них 10 мільйонів гривень – кредитних коштів і 5 мільйонів – грантових, які не потребують повернення, повідомив Віталій Грубенюк. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів. До котельні на вулиці Лесі Українки під'єднано 25% споживачів від загальної кількості в Тернополі, зазначив Віталій Грубенюк. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.